Позитивна, добра та чуйна людина. Ці якості були притаманні Олександру Чепурку, життя якого обірвали російські загарбники. Дев'ятого вересня 2022-го старший солдат Олександр Чепурко добровільно вступив до лав 60-ї окремої механізованої бригади, де був оператором протитанкових ракетних комплексів. Весь цей час він героїчно звільнював українські землі на Донецькому напрямку. 27 серпня 2024 року воїн отримав поранення, несумісні з життям. Близькі люди згадують Олександра лише теплими словами. Він такий був добрий, такий веселий. Я його бачила неділі 2-3 назад. Він заїжджав на роботу, до мене на роботу. Я його так обняла, крепко поцілувала. І ви знаєте, просто не віриться. Просто. Дуже шкода. У вільний час чоловік захоплювався автомобілями. До війни працював слюсарем-ремонтником на ArcelorMittal Кривий Ріг. Разом із ним також працював його друг Теска Олександр, з яким загиблий був завжди поруч із 2 років свого життя. Завжди з ним зізванювалися, друг друга підтримували. Ми якщо спілкувалися, то тільки про щось майбутнє, позитивне. Він каже, дуже добре було б, якщо ми разом служили, тому що майже все життя дружили і хотілося б разом її служити. У героя без підтримки тепер залишились 2 головні жінки в його житті – мама та дружина. Свій останній спочинок мужній воїн знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Олександра Чепурка. Вічна пам'ять нашому захиснику. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.